поєднає цілий світ. Адже родом ця пісенька із Франції. А співатимемо ми її тут, в Україні, в україномовному перекладі. І ще й підіграватимемо собі цю пісеньку на 4 музичних інструментах з різних країн світу. Перший музичний інструмент ви добре бачите і чуєте. Це піаніно. Прилетіло воно до нас із Японії. А назви 3 наступних музичних інструментах відгадайте у загадках. Загадка №1 і назва першого інструменту. У зеленому жакеті. Галасує в очереті, хоч і плавати мастак, та не риба і не рак. Вірно, це жабка. Ось така. Дерев'яна жабка-тріскачка прилетіла до нас з сонячного Єгипту. У Єгипті звучанням цього інструмента люди закликають дощ, аби врятувати свій врожай від засухи. Як ви бачите, дерев'яна жабка-тріскачка тримає у своєму ротику ось таку паличку. І має на спині гострі дерев'яні зубчики. І для того, аби ця жабка-тріскачка для нас заквакала справжнім жаб'ячим голосом, паличкою, необхідно провести по зубчиках. Ось так. Дійсно, справжнє ква. Дякуємо тобі, жабка, за твою пісеньку. Загадка №2. І другий музичний інструмент. Він не круг і не квадрат. І не прямокутник, має лише 3 кути. Звуть його? Вірно, трикутник. І ось такий металевий трикутник прилетів до нас із колоритної Туреччини. Композитори всіх часів використовували звучання цього інструменту для втілення в своїй музиці різноманітних східних турецьких образів. Лунає цей інструмент, наче дзвоник. Достатньо лише ось так вільно вдягнути його на вказівний пальчик і вдарити пружно паличкою. Якщо ж верхні лінії трикутничка ось так приглушити пальчиками, то вийде більш приглушене звучання. В різних ритмах можна поєднувати як приглушене, так і дзвінке звучання. Наприклад. Дякуємо тобі, трикутничок, за твою чарівну дзвінку пісеньку. Загадка №3 і третій музичний інструмент. Дерев'яна з тарілочками, але не тумба. Грає ритми запальні, весела. Так, румба! Ось цей дерев'яно-металевий інструмент прилетів до нас із життєрадісної Куби. Там місцеві люди цим інструментом супроводжують свої веселі запальні танці, граючи на ньому або по долоні, або в повітрі. Любі діти, я впевнена, що у декого з вас вдома є або дерев'яна жабка-тріскачка, або металевий трикутничок, або весела румба. Тож натисніть відео на паузу та сходіть, приготуйте кожен свій музичний інструмент. Приготували? Молодці! Простеньку пісеньку дружно заспіваймо.
та на музичних інструментах ритми підіграємо. Готуємо жабку, співаємо. Весела наша пісенька на світ увесь лунає, і жабка разом з піснею веселі ритми грає. Весела наша пісенька.